7 грудня 2012 року в Олександрії відкрили центр надання адміністративних послуг. На той час надавали лише 61 послугу. Зараз їх вже 274. Ці послуги були націлені на суб'єктів господарювання більше, і тому, відповідно, кількість їх була 61. Зараз ми дійшли до того, що ми надаємо 274 послуги. Щороку десь на 20% збільшувалися послуги. Велике масштабне таке збільшення послуг у нас відбулося в 2016 році, коли пройшла реформа децентралізації надання адміністративних послуг. Це передача послуг від державних органів влади до органів місцевого самоврядування. Частина повноважень СНАПу перейшла від органів ДРАЦ. Від Мін'юста отримали реєстрацію нерухомості і бізнесу, а від міграційної служби – послугу реєстрації місця проживання. При цьому прагнули максимально спростити процес обслуговування клієнтів. Спочатку громадяни-заявники подавали заяви, бланки, які власноруч заповнювали. А вже з 2017 року була впроваджена програмне забезпечення, яке значно полегшило нашу роботу як адміністраторів і завдання самих громадян щодо реєстрації місця проживання. Уже опрацьовувалися документи через програмне забезпечення, і заявник тільки ставив свій підпис. Рік тому до центру дії частково перейшли повноваження від органів соціального захисту населення. Тож тепер оформленням субсидій та інших соціальних допомог займаються адміністратори ЦНАПу. Людям не потрібно заповнювати ніяких зайвих документів, нічого писати, бо бувають дуже великі випадки, коли бабушка не може вже писати відповідно за те, що вона старенька, чи ще якісь причини. Тому приходять з повним пакетом документів, ми все його сформували як електронну справу, підписи поставили, нічого зайвого не потрібно. У 2019 році у центрі розробили реєстр територіальної громади. Свою максимальну ефективність він показав під час воєнного стану. Так як майже всі загальнодержавні реєстри були закриті, наш реєстр працював і ми мали можливість безперебійно надавати послуги, які стосуються реєстру територіальної громади. Саме це витяги про місце реєстрації, а також довідки про склад зареєстрованих осіб за певними адресами. На сьогоднішній день ми ведемо два реєстри. Реєстр територіальної громади Олександрійської, а також загальнодержавний реєстр територіальної громад модулю ДМС. Для створення реєстру громади працівники ЦНАПу оцифрували всю картотеку житлогоспу і більшості ОСББ. Одна з найбільш затребуваних послуг у центрі – отримання ID-карток та закордонних паспортів. Головна перевага – оперативність в оформленні документів. Сьогодні ми приїхали зранку, о 7:30 були люди, але ж ми отримали талончик і зараз чекаємо на чергу і вже практично всі документи здали, задоволені, все зрозуміло поясняють, допомогли заплатити пошлину через апарат. Дівчатки, умнички, допомогли. Якщо за 2013 рік центром було опрацьовано 12 тисяч звернень, то лише за 11 місяців 2022-го тут надали вже майже 250 тисяч послуг. Відповідно, за ці роки розширився і штат працівників ЦНАПу. Почали ми працювати три штатні одиниці – керівник і два адміністратори, а також суб'єкти надання послуг, які безпосередньо проводили прийом відповідно в приміщенні ЦНАПу. Декількома роками попрацювавши з суб'єктами, ми зрозуміли, що ми можемо і самі надавати ці послуги, але для цього потрібно трішечки збільшити штат працівників. Ми зросли до 5 і от зараз нас 25. П'ятеро адміністраторів працюють віддалено у селах і селищах громади. Всі працівники мають вищу освіту і профільну підготовку. Пишаюся тим, що я працюю дійсно в команді працівників, які горять своєю справою, які хочуть кожного дня йти на роботу, допомагати людям у вирішенні їх життєвих проблем. І це дає мені сили планувати майбутнє нашого ЦНАПу, нові етапи нашого зростання і здобуття якихось вищих рівнів розвитку ЦНАПу. Зараз центр дії працює над впровадженням нових послуг. Це реєстрація транспортних засобів і видача посвідчень водія на обладнанні із подвійним ступенем ламінування, що дозволить їх використовувати не лише в Україні, а й за її межами. Розширення спектру послуг значно збільшує і бюджетні надходження. Так, за 9 місяців поточного року бюджет громади від послуг ЦНАПу отримав 4 мільйони гривень. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, CBN.